нами правда, а значить перемога. Вже понад 4 місяці триває руйнівна та кровопролитна війна, розв'язана рашистами проти України. І весь цей час щоденно і цілодобово у вирі подій українські журналісти. Незважаючи на загрозу життю, транслюють реальність війни не лише українцям, а й на весь світ. Сміливі, мужні, віддані своїй професії, документують злочини окупантів та героїзм наших боронителів. Сьогодні ми просто схиляємося перед тими, хто під обстрілами, під бомбардуванням, під дулами загарбника не здався. Все одно намагався і намагається, і ця робота триває, передає суспільству ті важливі новини, які люди повинні мати, хто виконує свій професійний обов'язок. Життя 32 медійників забрала війна з Росією. Тисячам довелось вести репортажі з окопів та укриттів, або ж взагалі полишити рідне місто. Студії деяких телеканалів та радіо, редакції інформаційних сайтів і газет зруйнували бомби та ракети окупантів. Відновити роботу медійникам допомагає Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Так, збір коштів для відновлення інфраструктури, що постраждала від війни, організували під час благодійного концерту. Транслювали його понад 100 регіональних телеканалів і радіостанцій України. Юна підготувала цей концерт і за сприяння Національної ради. Це був благодійний концерт. Його кошти підуть саме на відновлення регіональних медіа, які постраждали. Та скільки б рашисти не намагались, головна зброя українських журналістів – слово, їм не по зубах. Напередодні Дня Конституції офлайн у столиці та на онлайн-зв'язку зі всією Україною почесними грамотами відзначили журналістів, меценатів, які допомагають відновлювати розбомблені рашистами телестудії, а також медійників, які продовжують на інформаційному фронті виборювати права і свободу українців. Отримав відзнаку Нацради і колектив нашого телеканалу «Віта». Чимало з наших колег пішли на фронт. Багато, скажімо так, на місцях працюють і щоденно роблять професійно, відважно свою роботу. У нас жоден мовник не припинив мовлення, у нас жоден провайдер програмної послуги, кабельник не припинив діяльність. Я думаю, що це дуже важливо, тому що людям зараз інформація чітка, зрозуміла, надзвичайно потрібна. І я вважаю, що це саме є те, за що журналісти, власне кажучи, і виконують, скажімо, свої функції. Це той момент істини, коли проявляється справжній професіоналізм.